Зайшли в шоломах та озброєні, тікали не надто вже й хутко на мопеді, прихопивши золото. У столиці на Оболоні в одному з торговельних центрів просто серед білого дня двоє озброєних чоловіків пограбували ювелірний магазин. Поки один чистив крамницю, кажуть свідки, інший гранатою заспокоював відвідувачів. На місці зухвалу нападу всі обставини з'ясовував Євгеній Агарков. Напад стався посеред білого дня, близько 12-ї години. Двоє грабіжників заходять через ці двері і одразу прямують до ювелірної крамниці. Відео з камер спостереження нам не показують, тому що його вилучила поліція, але до того мені краєм ока його вдалося побачити. Так от, що на відео? Двоє чоловіків у мотоциклетних шоломах та темному одязі заходять до крамниці, погрожують пістолетом продавчині, змушують підняти її руки за голову і починають працювати. Один виходить сюди на центр зали і стоїть, так би мовити, на шухері, а другий в цей час складає дорогоцінності у велику чорну сумку. При цьому чітко видно, що чоловік добре орієнтується у приміщенні. Він знає, де знаходяться замки від дверцят та шухлядок, які приховані від зайвого ока. У продавчині стрес. Вона не спілкується, керівництво закладу так само. Без дозволу власника ні пари з вуст. Оцінити збитки без переобліку не можуть. Вікторія працює поруч. Вона одна з тих, кому погрожував грабіжник, що стояв на сторожі і слідкував за відвідувачами. Жінка не хоче показувати обличчя, каже, спочатку подумала, що це розіграш. Але тон чоловіка, який у руці тримав гранату і пістолет, указував на інше. Одягнений зовсім по-другому, як охоронник в шлемі. С этим стеклом, с пистолетом и с гранатой. Как он мне сказал, говорит, положила, говорит, телефон и рот закрыла, и сиди на месте. Свидетель был, так он ему угрожал. Он ему поставил пистолет это вот, на висок. Співробітникам прилеглих крамниць та відвідувачам із дітьми чоловік пригрозив гранатою, якщо ті надумають раптом зателефонувати в поліцію. Діти були в цьому магазині, і дівчинка спрятала його за прилавок. Потім вже другий вийшов з сумкою, і вони вдвоєм побігли туди за угол. Продавчині кажуть, злодії були в приміщенні більше 10 хвилин. Поліція приїхала хвилин за 5 після того, як грабіжники втекли. Зловмисники втекли від торгового центру скутером без номерних знаків. Зараз проводяться всі необхідні оперативно-розшукові заходи та гласні і негласні слідчі дії для того, аби встановити обставини вчинення правопорушення та вийти на слід зловмисників. Із наших власних джерел стало відомо, що за 2 години покинутий мопед силовики знайшли, на відміну від самих грабіжників та поцупленого золота. Євгеній Агарков, Ілля Шинкаренко, Спецкор 2+2.